Później z kolei była taka sytuacja. Ja, no, rodzice pracowali w kolchozie oczywiście, ojciec pracował, a jeszcze nie tego nie powiedziałem. Ojciec, jak zawieźli nas, ojciec pracował, no jako mężczyzna, to dali jego do siewnika, żeby obsługiwać się, tam czas Boża nasypać, patrzeć było, żeby nie zatykali się te lejki, co zboże leciało. No i ojciec, ojciec sam, no jak to powiedzieć, żeby to było, ojciec pracował. Więc głód tak dociskał, że no ojciec po prostu, te zboże, co oni chcieli, było, te zboże było zatrute, wejcowane tak zwane, czy jak to inaczej powiedzieć, że tego spożywać nie można było. Więc, ale wszystko jedno, ojciec miał takie długie buty, do tych butów tego zboża nasypał, do jednego, do drugiego, a tak do kieszeni nie wolno było, do kieszeni można by, mogliby złapać. I jak wrócił z pracy, to te zboże, no, wysypał, rozciągnął te buty, wysypali te zboże, zboże wsypywali do garka, gotowali, żeby odciągnąć ten, no, truciznę właśnie. I później tak po dwóch razach, to już trzeci raz, to już nie tego, już więcej, dwa razy, no trzy to góra. I było już, te zboże było do jedzenia. To tak, przekręcili przez maszynkę jeszcze później, bo już ona była parę razy gotowana, to już ona była zmiękczona, prawda, nie? I to jedliśmy, ale ile tego można przynieść? A rodzina była... Spora. Tak. No kto jeszcze, panie Zygmuncie? Tatuś był, mama? I dwie siostry. Pięć osób. No ale głodowali. Trudno się mówi. Jak kto poszedł do pracy, to w pracy obiad dostał. Jak mówiłem, jak i taki obiad. I ja sobie wykombinowałem, jako młody chłopak, no to miałem już prawie 14 lat. Miałem 14, 15, 16 rok leciał, jak ja wykombinowałem. Ja mówię tak, będę jadę do miasteczka tego, tam gdzie nas, jak to mówią, oni mówią, wygrudzili, wyładowali z wagonów. Ja pojadę do miasteczka, będę uczyć się i będę pracować, żeby sobie na chleb zarobić. Nie? No ja to uczyniłem. Pojechałem do tego miasteczka. Mieszkałem, taki był trochę dalszy kuzyn, wujek, tam też był, też on był wywieziony. Zamieszkałem u nich. No głodówki było wszędzie pełno. I zatrudniłem się do takiej firmy remontowo-budowlanej tam w tym miasteczku. I zaszła sytuacja taka, my pracowaliśmy. No jak kończy się miesiąc, przypuśćmy, nie, no to dają tyle tam, ile tam kto zarobił pieniędzy, bardzo mało. I sytuacja taka wyszła, tam bardzo mało dali pieniędzy, tam pracowali i Polacy, i Ruskie, te takie, które tam już mieszkali od dawna. Brygadzistem był Polak też. Przydzielili jego jako brygadzista, no jako brygadzista. Lista była, lista podpisywał, prawda, każdy. No i on ta lista, pisana ile co kto robił. I później kończy się miesiąc, to on lista oddaje do biura, prawda. I oni naliczają. Sytuacja zaszła taka, zrobili jego bardzo źle. Jak on tak powiedział, że on tego nie naliczał, tylko biuro naliczał, żeby to szli na skargę do biura, a nie do jego. No i on rzeczywiście tak było. Proszę ja was, zaczęli robić dochodzenie. Jak on mógł tak zrobić? Przecież to jest bunt.
Змонтували люди. І зараз міліція всіх прослухивала. І нестети зробили справу йому. Достав 10 лет. Я теж був на тій справі, бо всі там, що працювали, то всі куна до Іркутська забрали на того. На того. А там прослухивання те були. І потім всім мені випенділи з цього містечка з повротом до колгозу. Бо я перестав учитися, бо учитися і працювати, бо яка праця робить, то на хліб не заробиш. Але як я перестав учитися? Я якби і учився, то може ще б в тим містечку там і жив би, працював би. Але ні, ну, я до того. Але ось як вручив з цього містечка, то вже мені взяв так, ну, теж з наших, бо він був трактажистом. Взяв мені за помічника, ну, ж в колгозі. Ну, ж ми так виходили, а там було так, як працювали, ну, не всі, але всі вона, ціле те, ну, як то повідь, табор, там, трактажисти, помічники, і то все працювали 24 години на добу. Бо то ще не оплачало їсти і вертати, бо то на часу задужу. Тратили на того. І трудно було. Трудно було цокольвік зробити цієї норми, бо кожна одна праця була нормована. Норма то була, припустимо, як ми орались мені трактором, припустимо. Же то є норма зорати 5 чи там 6 гектарів на день. То буде, вони називали трудодень, а то є нормальна днювка робоча, так звана, по-нашому я мовлю. Він кожна праця була, 12 годин, як 24 ще працювали, приходив наступний трактажиста з помічником, наступний приходив, і вони працювали те 24. Ми відпочивали те 24 години, вже ми не робили. Бо було 4 людей на один трактор. З якого поводу? Трактор, ну там спочатку то були такі трактори, були, але пізніше то вже були трактори ДТ-54 на гонщиницях. Він вже тягнув ладний кавал, того кавал плуга. Плугом треба було регулювати, крентити. Там така керівниця була подобна. То треба ніже, то вище. Але там не було регуляції жодної, не було почав. Бо для того, що там були з тієї сторони, власне, де ми в тим колгозі, були поля були дуже рівні, там не було гурів. І так ще працювали хіба за 3 роки на тракторі, помічником тим. Але як я працював на тракторі, то вже було дуже лепше, бо для того так. Ми, як я трактажист і помічник, а прийшло те, ну, як збожа з косили, там трактор зачепив того комбайна, комбайн був широкий. І той комбайн тільки стінув і млучив. І слома вилятувала з тилу, був так, як ten, як той покої, припустимо, трохи менше, був такий одяг, так і був той збірник на слово. Він так акурат таким був, таким з того стилю. Він там на тим збірнику цю слома складалося. Там було ця слома трохи порівняти, як було, бо це було укладати ну, те слома, ну, причисно, там ще причиска на педал, і слома та кубка, як певна, зостається. Він з тих слома, то ж повинна, ну, стати єдна напротив другій. З поводу, то я пізніше повинна, ще сьогодні. З поводу того, що пізніше, як кончуся, як кончу збирати збоже, то два такі трактори на гонщиницях, мели, як повідять, ну, я, ну, такі грубі лінії були подвійні, і були такі попшечки.
Те помічники з трактористів закладали те до першої копки, так поставили то все, і трактори зачепили за того. І ми ще станели, щоб хвичило лепі те слома, і то слома стягали їли того селего поля на бок. Ну, кончилося поле. І так, те всі сломи так, як пощунгали, то так було. І в день чунгали того комбайна трактором. Я був як помічник, то ten слома там того не. А вночі, скоро, вже там було пшонтнєнте поле, вночі орали ми то поле. І так було так стале в кулко. Miałem spytać, panie Zygmuncie, czy każdy wytrzymywał tę pracę w kołchozie? No jak nie wytrzymał, to kipnął. I dużo umierało? No powiem, że tak powiedzieć prawdę, że nam to się udało. No, bo pana dlatego... rodzinie, ale mam na myśli innych Polaków. Nie. Ci, co byli powywożone i poszli do kolchozów, w kolchozie to jak to w kolchozie? Там можна було пережити. Вопрошу панства, ці люди, що працювали в лясах, я попросту з різних лектур, з ксьонжок і в ogóle, і з оповідань тих людей, те, що були вивезені до лясу. Зима, в лесі, снігу, попас. Мрозу 45-50. І то це було все, то це було все. І на додаток ще була норма. Припустимо, мами вдвох з колегом щонь 5 дерев. То ми мусили щонь та 5 дерев обчистити. А те дерево як впадне, то снігу як є під пас, то все в снігу сидить. І тен, єжелі тих, припустимо, тих кілька дзев, то ми мали зробити і попілувати пізніше ще, бо треба було ніхто попілувати на кавалки, на опол чи нам, то залежить від чого почемне дзевання. Норму не виконав, хлебка не достав. Або мені доставав. Не достав в ogóle хліба. Бо то була тільки кромка хліба. A nie wiem, pan słyszał chyba o tym, ja też gdzieś czytam, czy słyszałem, Rosjanie mieli takie powiedzenie, kto nie rabotaje, ten nie kuszaje. I to jest prawda. No, święta ja prawda. Na Syberii w życiu nie byłem, tylko... I dziękuję Pan Bogu, że nie był Pan. I na czym to ja przerwałem? A Pan zadał pytanie. O tym drzewie. O tym, co pracowali przy wyrębie lasu. No. Oj, w cichu. I przy tym wyrębie to tak było. Ale ruskie i inne ludzie pomagali jedne drugim. Bo to wszystko ta sama była niedola. No zaczęli i opowiadali, po prostu opowiadali ci ludzie, co byli. To tak było, że nie zrobił normy. Nie ma. Ten mój, weź z tamtej kubki, powrzucaj tutaj drzewo i będziesz miał norma. I to był ruski nawet był. Але і русські теж були там повожені. І білорусині, русські, білорусині, літвіні. А всі, кожен народ там був повожений. Він допомагали єдно другим. Не бачив на народовість. Не бачив. Але люди, ой, єден оповідав фацет, йому дали, що йому дали за робота? Щоб ховати тих людей. А люди як муравки. Ну, але якщо треба ховати, ну то земля замерзнута, щоб його поховати, то треба на той долек грати, викопати. Треба грати, копати. Ну, але то не дає ради. То той чоловік мовить так, і тільки так, його квадратове робив в снігу. Дюре таку. Дюре. Положив того чоловіка без струмни, без нічого, так, як умер. І той не був. І прикрив снігом. Але з колеї так само і там, як того, як є якісь, хочеш, щоб була хоч така мала гуречка, щоб на тій гуречці ховати цих людей. Ну і теж так само. Прийшла весна, докотлувало води, всі ті трупощаки, всі знайшлися в тій весні.
при флинелі з водою. Змиво всього. Там, от, там як є зима, то вона зима, як пристала зима, зима. Як приходить весна, все гріє, то ментально нема снігу. Всього злечі. Бо то сніг лечі, якщо його там тиле, а в лясах, чи його там до лясів, як, бо попросту, як то повідати, попросту там, як нема вятру, то той сніг лежить. А вятру в огулі бива один-два рази на зиму найвище дмухне. То що не так дмухне, то той сніг, за снігом в огулі ніч не видать, опроч снігу. І все скували, все до лясу, десь там за того. І так люди жили. Ну, в кінці дочекалися. Ну, факт же, ми молилися, повім попросту, що ми молилися, щоб якось кольвік до того краю вручити.